13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 24 дитини ушпиталили до Хмельницької міської інфекційної лікарні з діагнозом гастроентероколіт. Про це нам телефоном повідомила головний лікар закладу Оксана Підубна. За її словами, 11 дітей госпіталізували вчора з підозрою на кишкову інфекцію. Четверо з них їли продукцію з молочної кухні. Сьогодні станом на 12 годину у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває 24 дитини. У 22 пацієнтів виділили ротовірус. Більше про ситуацію з отруєнням дітей розповість моя колега Анастасія Олексюк у наступних випусках новин. До 6 років позбавлення волі засудили хмельничанина, якого підозрювали у збуті наркотичних речовин. Таке рішення ухвалила колегія суддів Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. За її словами, чоловіка підозрювали у тому, що він у березні 2018 року незаконно та у великих розмірах збував хмельничанам амфетамін. Під час судового засідання він підтвердив – зберігав наркотичні речовини для власного вживання. Підозрюваному інкримінували три частини статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає позбавлення волі строком на 6 років з конфіскацією майна. 90 тисяч гривень з міського бюджету витратять цього року на зариблення Південного Бугу. Про це розповів начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков. За його словами, минулого року на зариблення витратили 60 тисяч, а у 2017 році – 120 тисяч гривень. У нас вже є толстолоб, то, що ми зариблювали розміром 40-45 сантиметрів до 4-5 кілограм. Також є білий амур, який ми теж зариблювали, і карп. Стосовно цього року ми плануємо кинути тонну толстолоба і, можливо, вивчимо питання і зарибимо ще наше водоймище, ну не водоймище, а ставок на Озерні. Він у нас в комунальній власності, то я думаю, що ми теж зробимо це в 2019 році. На толстолоба витратять 75 тисяч гривень. Восени планують запустити у водоймі інші види риби, зокрема судака. Це питання будуть обговорювати з науковцями, каже Олександр Луков. На це витратять решту грошей. Загалом на 2019 рік на природоохоронний фонд надали 1 мільйон гривень. Безкоштовно прийматимуть зелень та гілля від хмельничан на міському сміттєзвалищі. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, нині концепція поводження зеленими відходами знаходиться в розробці. Якщо є можливість зібрати там з вулиці певну кількість зелених відходів, також гілля, десь складувати таким чином, щоб можна було під'їхати навантажувачем і грузовим автомобілем там у вигляді КАМАЗа. По дзвінку ми там один раз в місяць, один раз в два місяці можемо направити техніку і те все забрати. Також можна привозити зелень та гілля на полігон самостійно, каже Олександр Зімін. Додає, з часом планують збирати зелені відходи, гілля та великогабаритні відходи окремо один від одного. Зелені відходи і листя буде в подальшому компостуватися в компостних ямах, гілля буде перероблятися. Ну і відповідно великогабаритні відходи також там будуть поділені на категорії, будуть йти по своїх напрямках. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній вперше приїде у Хмельницький. Про це нам телефоном повідомив секретар Хмельницької єпархії Володимир Марущак. За його словами, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідає обласний центр у наступну суботу, 13 квітня. У храмі всіх святих землі Української, що на вулиці Тернопільській, 24, він очолить богослужіння, початок якого о 8 ранку. Відкриття 22-ї всеукраїнської художньої фотовиставки відбудеться сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, Хмельниччину представлятиме на виставці три митця. Загалом до експозиції музею увійшло 53 фотороботи із 13 областей України. Фотопроект «Погляд» не визначає найкращих фотографів. Він сповідує принцип рівності серед його учасників. За 22 роки існування цього фотопроекту він вийшов на міжнародний рівень. В ньому приймають участь як і українські, так і закордонні фотохудожники. Тематика фотовиставки вільна, тому кожен учасник може показати свою найкращу фотороботу. Відкриття 22-ї всеукраїнської художньої фотовиставки відбудеться сьогодні о 16-й годині. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00. Побачимось!